лабораторної створення анімації Photoshop. Для виконання цієї роботи нам буде потрібно зайти на сайт Adobe.com, зареєструвати обліковий запис Adobe та завантажити настільну версію Adobe Photoshop для персональних комп'ютерів. Версія буде тріал на 7 днів, але цього достатньо для виконання нашої лабораторної роботи. Після встановлення відкрити Photoshop, створити новий документ за допомогою команди «Файл створити», оберіть пользовательські розміри та встановіть розміри у пікселях 800 на 600. Розширення 72 точки на дюйм. Кольоровий режим RGB, бітність 8 біт, білий колір. Та натисніть кнопку «Створити». Нам знадобиться таймлайн або временна шкала. Якщо її немає на вашому робочому полі, відкрийте пункт «Вікно. Временна шкала». Створимо анімацію для текста та произвольної фігури. Для цього оберемо інструмент створення тексту, оберемо розмір шрифта та тип шрифта. Та напишемо Якщо колір не відповідає вашим вподобанням, змініть їх за допомогою палітри Character або символ. Оберіть інший шрифт, якщо це потрібно, який підтримує кирилицю. Закінчили підганяти шрифти, після чого натисніть клавішу Alt та здублюйте за допомогою інструмента переміщення цей текстовий шар правіше. Активуйте інструмент редагування тексту та відредагуйте цю частину. Наприклад, ось так. Створимо произвольну, тобто не произвольну фігуру, а беремо line, лінію з зажатим шрифтом, вертикальну. Налаштуємо її товщину та беремо її колір. Наприклад, 15 пікселів, колір синій. Після чого у палітрі слоїв, шарів, перетворіть текстові та фігурні слої на смарт-об'єкт. Для чого клацніть правою
Right mouse click та оберіть Convert to Smart Object або перетворення Smart Object. Кожен із цих слоїв. Після чого виділіть три шара та перетворіть усі три до Smart Object. Подвійним клацанням перейдіть у режим редагування смарт-об'єктів, оберіть їх та відцентруйте за горизонталлю. Створимо для кожних цих шарів свою анімацію. Двічі клацніть на надписі фігура, створіть таймлайн для цієї лінії. Розверніть кладинку фігури. Перейдіть до відеошару та ограничіть довжину цього шару 3 секундами. Обов'язково перетворимо фігурний слой на Smart Object. Розгорнемо вкладинку фігури. Перейдемо на кадр 20 мілісекунд. Встановимо індикатор ключових кадрів. Перейдемо до нульового кадру. Скористаємося командою редагування «Свобода трансформація» та з зажатою клавішою Alt відмасштабуємо розмір цього елементу. Після цього анімація буде готова. З правого боку на тієї ж кількості встановимо ключовий кадр. Перейдемо до останнього кадру. Скопіюємо та ставимо начальний кадр туди. Таким чином ми маємо анімований елемент line, фігуру. Закриємо із збереження цей елемент. Після цього оберемо перший елемент подвійним клацанням, розкриємо у новому вікні редагування, створимо для нього временну шкалу та встановимо довжину 3 секунди. Текстовий слой перетворимо в Smart Object, розгорнемо 20 мілісекунд, встановимо, активуємо ключові кадри на нульовий кадр, активуємо команду редагування «Вільна трансформація» та винесемо за поле та натиснемо Enter або галочку. Таким чином анімація руху зліва направо. Додамо ключовий кадр та скопіюємо начальний останній ключовий кадр. Вийдемо з цього елемента із збереженням інформації. Подвійний дабл-клік на останньому кадрі, на останньому шарі, створюємо довжиною 3 секунди анімацію. Таким же чином перетворюємо Smart Object
0,2 секунди встановлюємо нульовий кадр, редагування, вільна трансформація, виносимо праворуч. Таким чином анімація створена справа наліво. Ключовий кадр. І створимо копію першого на останній ключовий кадр. Анімація готова. Закриваємо ці елементи зі збереженням. Створимо временну шкалу. Та тестуємо нашу анімацію. Якщо нас все влаштовує, закриваємо із збереженням цю частину. Натискаємо створення шкали. Тестуємо. Працює. Також дублюємо цей слой. Створюємо анімацію більше удвічі. Перемикаємось у перший слой. Активуємо режим трансформації вільної. Зажимаємо індикатор пропорційних змін. Змінюємо масштаб та встановлюємо в лівий нижній кут нашого документу. Таким чином ми продублювали анімацію та встановили їх у двох различних позиціях. Останнє, що потрібно буде зробити, встановити якийсь фон. Для цього зайдемо у Google та отримуємо зображення університету. Скопіюємо це зображення та встановлюємо його в якості фону. Редагування, вільна трансформація. Встановлюємо в потрібне місце, після чого примініть фільтр Blur по методу Гаусса. Фільтр розмиття за методом Гаусса. Та надайте 50% чи більше прозорості чи непрозорості. На временній шкалі збільшуємо довжину фонового слою. Експортуємо анімацію у GIF формат за допомогою команди файл експорт зберегти для веб. Стара версія. Встановлюємо формат GIF, який підтримує анімацію. Та зберігаємо через робочий стіл на диск R. Після чого тестуємо анімацію. Розмір
документа было надано в окне, в відповідному вікні. Ось така лабораторна робота по анімації текстової та векторних графічних елементів. Дякую за увагу.